Друзі, ми продовжуємо турбуватися про ваше здоров'я і продовжуємо медичну тематику. Нарешті з нами на скайп-зв'язку лікар-комбустіолог Андрій Ковальчук, який нам розкаже трішечки детальніше, власне, про те, чим же ж небезпечний борщівник. Саме ця рослина, яка популярна і дуже така масивна на Тернопільщині. Андрію, доброго ранку вам, вітання вам з Тернополя. Доброго ранку. Раді вас чути, раді, що зі зв'язком все добре. Отож, давайте розпочнемо з головного, тому що ми всі знаємо і багато різноманітних матеріалів читаємо про те, що борщівник небезпечний, до нього не потрібно наближатися. Власне, чим саме він небезпечний і які ризики він викликає саме у людини? Ну, звичайно, така рослина досить часто недооцінюється, власне, людьми, батьками, як правило, здебільшого потерпають міські діти, тобто люди, які виїхали на природу, люди, які раніше не проживали, ну, мається на увазі, не жителі села, і, відповідно, які не знайомі з такою рослиною. Здебільшого потерпають діти, які хочуть бавитись, гратися, і, відповідно, коли потрапляє їм до рук така рослина, відповідно, виникають так звані хімічні опіки. Тобто, ну, різної складності, в залежності від того, від тривалості контакту, і, відповідно, в подальшому розвивається патологія, власне, опікові ураження першого, другого ступеня. Звичайно, в своїй клінічній практиці, працюючи лікаром-комбустіологом, я досить часто зустрічав такі опікові ураження. Здебільшого, як правило, це вражаються кінцівки. Хочу зазначити, що навіть для такої рослини характерно проникнення і ураження навіть через одяг. Тобто, якщо ці рослини потрапляє на кінцівки, то, власне, навіть коли він потрапляє на одяг, все рівно проникає, коли одяг просякнутий цим соком, відповідно, теж можуть розвинутися опіки. Як правило, звичайно, пацієнти більше страждають в сонячну погоду, тому що коли сік рослини потрапляє на шкіру, так, відповідно, при контакті з сонячними променями, відповідно, відбувається так звана фотореакція, її називають фототоксичністю, і, відповідно, відбувається ураження шкіри. Звичайно, що для того, щоб, напевно, якщо говорити про лікування, коли потрапляє в першу чергу, необхідно звернути увагу на профілактику, так? Тобто почати з профілактики і знати взагалі, як ця рослина виглядає, для того, щоб запобігти таким проблемам. Пане Андрію, насправді важливо знати для громадян такий момент, оскільки якщо людина контактує з цією рослиною, так, і стався відповідний негативний такий аспект, і в неї вже виник опік, не завжди одразу ж має можливість людина потрапити до лікарні, так, які першочергові дії потрібно зробити, про що потрібно пам'ятати, аби цей опік не переріс в щось серйозніше? Ну, звичайно, як розуміється, є так званий алгоритм першої медичної допомоги. Відповідно, якщо батьки чи, ну, скажімо, люди зрозуміли, що вони стали жертвою такої рослини, відповідно, необхідно в першу чергу провести певний комплекс міроприємств. Ну, необхідно в першу чергу змити ділянку ураження, якщо є доступ до води, дуже добре, змити водою. Якщо є можливість взагалі розвести на пів літри столову ложку соди, тобто необхідно на пів літра води розвести ложку соди і відповідно таким розчином змити ділянку ураження. Також існують так звані народні методи, як правило, після того, як ми змили водою, необхідно застосувати пів літри води, розвести такий розчин, пів літра кипяченої води на столову ложку кори дубу або міцного чаю того самого. Звичайний міцний чай або кора дубу допомагають в таких випадках. Тобто необхідно робити компреси, примочки з даними видами розчинів. Це, якщо говорити про першу медичну допомогу. Звичайно, в тих випадках, коли пацієнти вже виявили опік, це може статися не відразу, тобто пацієнт при контакті з рослиною виявив опікове ураження через день або через
ну, через, скажімо, через 24 години або через 48 годин. Угу. В таких ситуаціях, звичайно, необхідно застосувати, ну, вже в таких випадках існують ці рани за принципом класичного способу опікових ран. А взагалі краще, звичайно, якщо там з'явились микурі, звичайно, що є потреба звернення до лікаря, тобто необхідно звертатись до лікаря хірурга. Мене насправді цікавить, що такий момент стосовно різноманітних рубців і шрамів, чи залишаються після саме такого виду опіків вони на тілі згодом? Звичайно, що є ризик формування рубців у випадку, скажімо, більш масивних уражень. У випадку, коли пацієнти починають займатися самолікуванням, є певний алгоритм ведення таких ран. Якщо, наприклад, у нас з'являються мікрові проекції ураження, так, наповнені плазматичною рідиною, інколи пацієнти вдаються до самолікування і починають їх самостійно вирізати, знімати, прополювати і так далі. В результаті чого відбувається так зване інфікування власне таких опікових ран. І, звичайно, що це явище може закінчитися формуванням так званих рубцевих деформацій, формуванням килоїдних рубців, гіпертрофічних рубців. І, ну, це все, здебільшого, це все є результати самолікування. Якщо грамотно і правильно вести такі рани, тобто якщо пацієнт звертається до спеціаліста, то таких проблем здебільшого не буває. Андрію, хочемо вам подякувати, що ви знайшли можливість так зранку вийти з нами на скайп-зв'язок і розказати нашим телеглядачам про такі важливі насправді речі. Сподіваюся, ця інформація була корисна для наших телеглядачів. Ми ж вам бажаємо файного ранку.